Аукціон небачених щедрот. Росія запропонувала українським військовикам забрати з Криму кораблі та іншу техніку. Про це заявив Володимир Путін на зустрічі із редакторами російських мас-медіа. Після анексії Криму Росія прибрала до рук 17 наших бойових кораблів і значну кількість катерів. Серед них судно керування «Славутич», корвети «Тернопіль» і «Луцьк», тральщики «Черкаси» та «Чернігів», підводний човен «Запоріжжя», буксир «Кременець» та інші. Готовы передать военные корабли Украине, которые в Крыму еще есть. Готовы передать авиационную технику, бронетехнику. Правда, она находится вся в таком плачевном состоянии, но это уже не наше дело. Она в таком практически и была. За эти годы никем не обслуживалась, конечно. Но речь идет о десятках кораблей, о десятках боевых самолетов. Щоправда, не всі захоплені росіянами українські судна стояли на якорі. Великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» торік брав участь у російській військовій операції біля берегів Сирії.